Привіт. Мене звуть Леонід Кантер. І зараз я розкажу вам казочку, в яку майже неможливо повірити. Ось цим табуретом ми вирушаємо в подорож до океану. Нас виїхало 20 людей з 4 країн. Це був якийсь взрив мозку. Все бросити і нести табуретик на океан. Настільки нове, чого ніколи в житті до цього не зустрічав. Мрія, вона повинна бути безумна. Потрібно 33 долари, 33 центи, ну і табурет. Саме такий Льоня, саме так він був собою. Оці мандри постійно от по цьому краю величезної скелі під назвою «Життя». Він постійно створював світи і розширяв межі багатьох людей. Просто так брав і розкривав. Людина народжується і не задумується над тим, чи це добре, чи погано. Цивілізація людей роз'єднує. Люди вже більше не радіють одне одному. Почався жестяк, нас оточили. Дуже несподівано від режисера перейшов в роль бійця. Сьогодні біг з камерою. Це була його зброя, він біг з нею. Пазанчик пропустиш? Цей хлопець і інстинкт самозбереження – це різні речі. Це було вже таке пограниче, це була зовсім інша людина. Ти десь не поряд? Я подумав, що це вийшло. Я думав, що вона його не відпустила. Що робити нам? Навчитися світити іншим. І що тоді все і кінець. Але насправді це був лише початок.